У старому селі на Сумщині відбулася відкрита першість з дзюдо Нижньосоровецької сільської ради, присвячена святу Різдва Христового. Активну підтримку в організації і проведенні спортивного заходу надало керівництво громади, віце-президент Федерації дзюдо України Сергій Колесніченко та голова волонтерського штабу «Українська команда» Дмитро Лантушенко. Допомога і підтримка молодих спортсменів є пріоритетом для нашої команди, тим паче, що на наступному тижні вже будуть новорічні різдвяні свята, тому наша місія і завдання – максимально зробити так, щоб діти якомога більше посміхалися, щоб батьки розуміли, що вони абсолютно правильно поступають, віддаючи своїх дітей на спорт. І я абсолютно впевнений, що от поєднуючи спорт, цивільне, мирне життя, ми абсолютно переможемо і буде в нас єдина соборна незалежна Україна. Тому зі святами все в нас вийде. У змаганнях взяли участь 5 команд із міста Суми та вихованці старосільської ДЮСШ «Спартак». Випробувати свої сили і продемонструвати вміння зібралися 100 спортсменів. Ворог планував знищити нашу національну ідентичність, мову, культуру і спорт, а натомість отримав подвійну порцію української наполегливості, витримки і жаги до перемоги. Благодаря, що нас захищають, ми можемо проводити тренування. У нас тренування проходить у приміщенні, у підвальному, де бомбосховище. Ну, впливає війна, звісно, багато батьків, які воюють, сьогодні приїхали подивитися на своїх діток, як вони, чому вони навчилися. Старого села дітки борються, які протренувалися, навіть чого не протренувалися. Ми почали перші наші тренування, почали в тому році, 7 марта. Своїми враженнями з приводу відкритої першості діляться її безпосередні учасники. Впевнені, спорт – це спосіб життя. Він надихає, відволікає і дисциплінує. Натомість, чим більше сил і часу приділяєш тренуванням, тим більше шансів здобути омріяне золото. Я займаюся 3 місяці. Ну, мені подобається цей спорт. Займаюся ще танцями, кулгеймом, туристичним. Дзюдо – це мій улюблений спорт. Я їздила на 4 змагання і почти зайняла. В першому змаганні я зайняла 3-є місце, в другому – 1-е. І в середу їздила в Суми і зайняла 1-є місце. Я давно хотіла прийти на дзюдо, але не було такої можливості, а це тут, в селі, в нас воно почало проводитися, і мені мама предложила позайматися дзюдо, тому що я дуже на нього хотіла. Юні спортсмени розіграли між собою 16 комплектів нагород, що вкотре доводить – українці не зломлені і не скорені. А наша Сумщина не втрачає статусу справжньої кузні чемпіонів, завдяки яким ми ще не раз побачимо синьо-жовтий стяг на міжнародних п'єдесталах.